І так, шановні підписники, доброго дня вам. І ми сьогодні знову продовжуємо кар'єру Hogwarts Legacy. Усім, кому подобається наш такий розважальний контент, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, будемо усіх вас раді бачити. Так, і для початку нам треба подивитися, які в нас завдання. Так, завдання. От. Так, це на що? Літнє іспитання. Повріті. Ага, це нам квіддіч треба. Це в нас, я так розумію, по сюжетки. Треба мій уровень. Давайте ми для початку. У нас тут... Так, тренер з Люканом Шумський. Встретись з Себастьяном. Я понял. Давайте ми для початку зараз завершимо додаткове завдання. Порубаємося трохи на паличках. Так, нам карту, будь ласка. Раз. Так. Сюди, да? Так, йдемо поговоримо з Люканом Шумським. Треба вже нам дозавершити ці бої, ці соревнування. Треба стати чемпіоном школи. Потім надалі можна щось друге. Так, це сюди, да? Вогник. Хорошо. Так. Це нам, по ідеї, треба в закритий клуб, я так понял. Нажмите L1, а затем кружочек, чтобы назначить метлу на круговое меню инструментов. L1, а потім кружочок, да? Ого, прикольненько. Да, як приземлитися? Ясно. Блін, стоп. Стоп, парень. Як би то мені злізти з цієї херні? Так, є, поняв. L1. Ага, я зрозумів, це в мене меню буде тепер таке. Так, сюди нам треба, да? Пішли. Так, 160 метрів, ще вроді небагато. Трошки прокачаємо кардіо. Давай, відмикай. Сюди, да? Угу, так. Це що за прикол? Ага, ти поняв, в чому прикол? Привіт. Все дуже чітко і ясно, і просто, я б сказав би. Так. Де наш Шумський? Привіт. Hello, Lucan. Is the final round of Cross Wands ready? Big match today. It all comes down to this.
The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Виберемо ми Себастьяна на Yes, цей раз. Sebastian. Це фінальний let's раунд, get все-таки, як started. не є. We can make this a real victory. Ну що, хлопчики, давайте вас натягнемо That's the зараз. spirit. Йо, поймай. То їх 4? Фух, господи, благослови, бо мені щось стрьомно. Пробивайте красные щиты, используя заклинания с высоким уроном. Так, поджигающее заклинание инсигнию, привязка к цели. Понял. Вперед. Инсигнию. Давай, давай, настреливай, настреливай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Не, брат, ты попутал совсем. На. Ко мне. На. Давай, давай, давай. Але як синків. Себастьян, ми їх як синків What a натягнули. victory! You've won the tournament! I'm just pleased to have done as well as I did. And we're pleased to have such a gracious champion. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Так, і що, все? Цікаво. Ніхто нічого мені нагороди ніякої не дав. Ну що, зараз ми подивимося, може в нас... Ні, не тут. Так, колекція. Талантів в мене нема. 0. Поки 0. Давай далі. Тут поки теж глухо. Ладно, задання. Дальше, тренировочні комбінації. Давай ми ще цю фігню зараз завершимо. Тут, в принципі, на манекені нічого страшного там нема. Давай. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? Конечно, That'd be готов. brilliant. Давай. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Так, используйте акцію, інсендіо і левіосу в одній комбінації. Понял. Раз, два, три. Excellent four. На. Так. Дальше нам треба, поняв, левіоса, пальнули, акцію, удар. Ну, легкотня. Я вже, синок, тут з такими сражався ворогами, що цей манекен, це взагалі плюшовий мішка. Оп, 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 оп. Блін, стопення. That was something. Я понял. Стопеню робимо поки. Давай. Раз, два, три. Раз, два, три. Левіоса. Раз, два, три. Притягнув. Вогонь. Удар, удар, удар. Є. Good one. Impressive
impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Even though you won the tournament already, I'm glad to see you haven't stopped training. Stay sharp, my friend. Ну, брат, стараємося, що ж ти думав, так? Задання. Проще простого, блин. Так. На карте изображен лес, мост и свечи. Мне пришлось взять карту с собой, чтобы свериться с ней. Так, певно, так, понял, це, не. Так, профессор Ша приносит мне испытания на себе зелье. Максима и Эдерус. Он также попросил тестировать в деле фокусирующие зелья. Я знаю, что сами зелья и рецепты можно найти в этой задаче, но сама карта все равно может оказаться довольно полезной. Награди де пульсо. Давайте для початку виконаємо де пульсо. Хай буде, може якесь нове гарне заклинання буде, а потім підемо по сюжетки ще. Так, раздобудьте фокусирующее зелье и испытайте его в деле. Зелье максимум и одновременно испытайте их в деле. Revelio. Так, я то понял. Фокусирующее зелье и испытать его в деле. Ну, я так розумію, це, напевно, потрібно нам зараз до торговців, якщо у них такі ці є зелья. Так, а де там той? Вон. Давайте попробуємо. Так, щось в нас підсвічується тут. Давай зайдемо сюди, подивимося. Come on in. Healing potions are a specialty here, should you need any. What can I do for you today? Угу. Златоглазки. Фокусируюче зілля є. Воно то є, але бабла нема. Ясненько. Ладно, продамо цю всю фігню. Наша воно нам поки надо. Давай. Купіть одненьке. A wise decision. Thank you. Спасибо, I hope брат. to see you again. Потім я Farewell тобі for now. доставочку зроблю. Почекай. Так. Як нам його використати, це зілля? Revelio. Якби я ще знав і пам'ятав. Ні. L1, певно. Фокусирующие зелья. Отпустите L1, чтобы использовать. Так, раздобудь фокусирующее зелье и испытайте его в деле. Давай, L1. Expelliarmus.
О, виручай комната. Це я якраз її шукав. She did say that. I thought she did. I hope you know that it isn't true. Йдемо подивимося. Виявіть. І що далі? Відкрить. Угу. І ніфіга не вийшло. Пішли далі. Revelio. Може десь тут є ще свідки. Я люблю їх збирати. О! Є! Камні. Ти ба. Не зря я сюди вийшов. Так. Отлічненько. Ще й хпшечки мені дали. Пішли. Ладно. Так. Levioso. О, привет. +1. Revelio. Ну, зараз. Подождите, бо я очень любопитний парень, блин. Зараз нам треба ще, от я бачу, можна відкрити вроді, да? Ага, нельзя. Ладно, йдемо сюди. Це виручай комната, в нас будемо пам'ятати про це. Professor Weasley. Somewhere away from prying eyes. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, Так, a student might stumble виручай upon this комната, room так? entirely by Ми давно її accident. вже шукали. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you Так, need. пішли. But you've managed to reveal the Подивимося, room що on тут your own. робиться. While I'm here, we should take advantage of the Ну, moment. сюжет все більше і Now, більше стає where is цікавішим. Revelio. Sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. Давай ревелю. Угу. There's no chance I'm А тут clambering що over робимо? this mess. Лезть через свято не собираюсь. Понятненько. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Давай, давай. Мені нове заклинання не помішає. Я тільки за. Оп. Ні-ні-ні, оп. Єсть. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Так. Зараз, подружань, подожди. R2. Де наша Авенеско? Давай ми поки ми поставимо на Левіоусу. Давай. Excellent work.
You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall Revelio. discuss its uses later. Let's move on. Пішли, давай, показуй мені, що тут такого інтересного. Where in Merlin's name is that elf? Так, это що у нас? Is that... Goodness. Понял, бумага якась. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Так, исследовать. Пішли. Revelio. Це діло я люблю. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Так, пока. О, Revelio. сюрпризики, привет. Сюрпризики я люблю. Що, цю хрень не відкрити? А, стоп. Може поки тако. І що далі? Expelliarmus. Відкривайся. Я поняв, воно не відкривається, воно просто робить мені прохід. А от оце вже відкривається. Revelio. Так, цікаво. А як туди забратися нам? Звісно, ще чаю треба попити, правильно? Так. Accio. Нет. Так дело не буде, походу. Expelliarmus. Я так розумію, це десь звідси треба достати, певно. Перепригнути може. Угу, хер там. Ладно, Hope this пішли isn't далі. as precarious as it looks. An intruder! Revelio. No, not... That's not helpful, you worthless pile of tin! Revelio. Слізай. Ага, тут нічого такого не бачу. Пішли далі. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Так, нам треба капусточку назначити. Хай буде. Ісчезай. What was that? Ага. Бачу. Was that a golden stitch? Perhaps you should summon your wits and find О, out. привіт. Accio. Ко мне, дорогуша. Revelio. Нема нічого такого, тут поки не бачу. Так, походу нас трошки обманули. Так, Вітя, думай. Ага, це може з цієї сторони якось треба підтягнути, чи що? Accio. От так. І що воно мені дало? Revelio. Expelliarmus. Угу. Ясно, що нічого не ясно поки.
Якщо ми дійсно попробуємо перепригнути його, наприклад. Давай ко мне. Revelio. Ладно, пішли далі, я так зрозумів, третє I далі. hope that house elf can find us in here. Тут щось має бути. Якийсь прикол має бути, але як його розгадати? А якщо, наприклад, було б підтягнути сюди, да? Ладно, хорошо, потім розберемося з цим. Пішли далі. Revelio. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room. You? I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. Так, это What все I need объясняет. specifically is a Ему place потрібно where I місце. can catch up on my Дай schoolwork мене буде without відволікатися, я distraction. так розумію. Well then, the room can provide you with precisely that. Вас його обезпечить, ясно. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Просто закройте глаза. Imagine the room Представте кімнату, precisely яку я as хотів you добавити. need it. The room will do the Остальное rest. все сделает за вас. You've given yourself quite Вы a обеспечили canvas to себе work простор with. для творчества. I look forward to seeing what Мне you очень do with the любопытно, как вы space. распорядитесь этим местом. And it О, seems похоже, the в room комнате has provided появились you with стол a desk of определения. description. Превосходно. Excellent. It can identify Он позволяет unfamiliar определить items of свойства clothing. некоторых предметов одежды. One should Согласитесь, always полезно understand знать, the на что effects способна of вещь, anything которую in вы which one is надеваете. clothed. Так, понял. Вы разблокировали стол определений. Давай. This will be more useful when I have something. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. Я понял. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Ого, це що таке? Пішов. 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 Very good.
When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Понял. Новое заклинание, да? Так, давай тоді ми поки на цей рубанем, да? Я надіюсь, ми поки не будемо ні з ким оце валятися. Наколдуйте стол для горщику. Так. Предметы, используемые для приготовления зелий. Маленький стенд для землеварения в стиле с одной горелкой. Маленький стенд в ботаническом стиле с одной горелкой. Маленький стенд в электрическом стиле. В готическом стиле. Нет, давай ми зробимо якийсь нормальний такий стиль ботанический. Давай це. Отличненько. Ага. Давай сюди рубанем. Внутри игровой площадь, понял. Колдовать. Изменить цвет. Все, наколдовал, короче. Дальше. Наколдовать стол для горщиков, да? Вот, столы для маленьких горщиков, так. Давай цей. А, ми ще тут наколдуємо його. Ні-ні-ні, брат, поверни його. Вращать объект. Вот так вот. Давай. Колдуй. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any Да, seeds цікавенька or тема. potion ingredients you need in Hogsmeade А це що or у нас? outside the castle grounds. Назад. А це средства для содержания. Так. Стол определения. Стол, который можно использовать для идентификации неизвестных объектов, снаряжения и их свойств. Понял. Наверное, рубанем его тут. Давай, стал. Ага, понял. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Спасибо, I will be профессор. sure to speak with Deke if I need anything. Вопросики Thank нет? you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Revelio. О! Пропал. Так, а ну. О! Давай. Делаем.
Забрати. Так. Бач, я можу і тут зробити цей. Едрус і феліцис. Стебель водорості мені надо. Яйця якісь треба. Понятно. Понятно, что ничего не понятно. Дальше. Листья этого лекарственного растения применяются при приготовлении рябинового отвара. Я понял. Більше нічого. Зрозумів. На сьогодні поки тут все. Давай далі. Завдання. Так, встретиться со мною в речовій комнаті. Ну, це ми потім. Нам треба зараз... Так, вы, вероятно, смогу найти Себастьяна на его обычном месте рядом с кабинетом защиты от темных искусств. Но надеемся на це, брат. Давай, де він тут десь має бути. Так, пішли. Revelio. О, парашу. Класно, параші ще я знайшов собі золото. Мені якраз його і треба. Так. О, привіт. Як тебе відкрити? Ти чорт. Expelliarmus. Не туди. Incendio. А може я можу його просто тако зробити? Ясно. Нічого я з ним не можу поки зробити. Пішли до Себастьяна. Так. Revelio. Так, нема нічого, не бачу. Є. Оця, що це за хрінь? Я так розумію, ця магія, напевно, тут не працює. Revelio. Давай. Давай, ждем. Over here. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. I have something to show you. First, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. This way. There's a secret passage. Here. It's well disguised. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. Revelio. I used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please,
keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. I think I've seen ominous in potions. Давай, брат, Was поговоримо it про життя. herbology? Исследував я I've noticed кімнату that вже. he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Understood. But why does Ominous have no love lost for his family? Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. О, це перше запрещенное зараз в мене буде. Так, преподаватели считают, что оно не для учеников. Кажется, это правда опасно. Что за чушь? A proper Конечно, я буду magical учиться. education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely Давай, here. брат, давай, навчи мене. Я хочу, щоб ти мене навчив щось нове. Я It хочу may взагалі, я take в a аду while кидав, to ти get the вже feel мене for навчив, it. я б зараз усіх Mimic my мочив. wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Конфринга, давай. Пам, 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 пам. Конфринго. Все. Конфринго пішло в мене. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. З удовольствием, брат, я його попробую. Де воно є, то конфринго, блін. О, ще плюс 1 урон. Зашибісь вообще, блін. Давай тако, поки на місце Левіоус. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Взрывающий заклинание конфринго, определенные таланты могут изменить способ его воздействия на врагов. Хорош. It's a tad hot. Хорош. I think I've Люблю got я it. взривати. Це мені по душі. Ха-ха, красота. I have to Спасибо, say, брат. I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. Шо, до сих пор есть нечто притягательное. Мне бы выучить побольше таких заклинаний. Это даже слишком. Это даже слишком. Не, мне бы выучить побольше таких заклинаний. This is Давай. exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Радости, Hogwarts. брат. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Космики, Hogsmeade. правда? Nothing gets past you.
I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key that... A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. Розказуй. Давай правду You must розкажемо. Хай promise to буде. keep this between us. I trusted you with knowledge of this secret undercroft. Він все-таки You нас can прикрив, trust він, me. йому можна Alright. довіряти. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Keep this place When I between head us. to Feldcroft, Понятненько. I'll send you an owl. Я поняв, брат. Будемо тримати. Тільки якби я знав, якби ще сюди попасти, може десь якийсь огоньок був би, було б взагалі сильно. Але на то вона і таємно. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And hub. I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? That room's called the Пішов в сраку. Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I'm not afraid to exploit that connection if I need to. Обещаю молчать, не нужно угрожать. Обещаю Trust me, молчать. Ominous. Давай наебем их I потом. won't say a word. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your От help. підарас якийсь оце. Sebastian is going to get an earful about this. Давай йдем, блядь, на дуель, брат. Ти ж такий фраєр. Ну я поняв, це приблизно ця кімната тут десь. Все, пішов нахрен, що я тебе не бачу. Дебіла. Revelio. If only a new student would help me with my sad predicament. Так. Теперь, когда профессор Фиг вернулся, я с нетерпением жду возможности показать ему настоящие страницы секретных зал картотеки, которые мне удалось обнаружить. Окей. Погнали. Пігнали. Come and see me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the Ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Revelio. Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Хорошо. Подружан, я зайду к тебе. I Потом. was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins.
Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Nearly Headless Nick asked me to get some rotten roast beef from the kitchens. Rotten roast beef? Yes, I thought it was odd too. But then, we took the roast beef to Sir Podmore of the Headless Hunt, and... You met the Headless Hunt? That must have been interesting, to say the... Yes. And then I had to find Richard Jackdaw's head in the pumpkins so that he'd tell me about how he died. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Давай, брат, пішли, покажемо тобі. The room is called the Map Chamber, by the way. The portrait of Percival Зал Rackham awaits us Картотеки, there. да? Professor Rackham. Revelio. Forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages Блін, from the як би їй book? навчитися цю херню? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole Просто them. зірвати чи взірвати. Oh, Peeves. Ладно, пішли. Это уже интересненько. To think it was beneath us all this time. Все, давай, старичок, скоріше якось. Віддавай йому ту книжку і давай зараз якось вирішуємо, що там далі будемо робити. This looks promising. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. Так, поговорить Hello, с Professor портретом. Rackham. We've placed the book on the pedestal, as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Помните воспоминания в омуте памяти, которые вы видели в моем сейфе? Помните? You and your friend Charles spoke of the Portkey, and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden.
Until, perhaps, now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? Давай, подивимося. I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Да, я зрозумів. Це вже цікаво. Так. Башенька. Встретись с профессором Фигом рядом с башней. Зашибись, 1600 десь. Куда це воно його занесло, блін? Яку там вже? Може ти мені запретний ліс покажеш чи ні? Давай для початку сюди. It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. А можу я тут використати мітлу свою? Complete a few tasks. Once you've done that, Чудово. come and see me. Полетіли. Це вже друга мова. Пам-парам-пам, я лечу, потому что я хочу. Так. Врагов более высокого уровня, чем вы, будет труднее победить. Я их не боюсь. Я их сам настреляю. Так, а что тут за такие? Ладно, погнали. А, це і є запретний ліс, я так розумію. Пішов. Давай. Де там та башня? Так, огник. Intriguing place, Sanbakar's tower. Lovely view, I'd imagine. Златоглазки. This Bakar is, mind you. Ждем. Over here.
Так, привет. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Разведка, да? Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. Disillusionment charm? Це що це таке? Трансформація, да? Поняв. Поняв, що за заклинання. Ну, давай. Конечно, я був би радий їх настріляти. 12 рівень, если наложить на него Petrificus Totalus, при этом слабые окончательно выходят из строя, в то время как болезнь получает значительный урон. Что такое Petrificus Totalus? Нет. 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 Це ні. У мене нема такої теми, ти поняв? Petrificus Totalus. Ладно. Стоп, у мене вроді навіки мають появитися, так розумію. А ну зараз. Так, таланти є, таланти в мене є. Заклинание. При использовании конфинга выпускается небольшой огненный снаряды, которые сами... Понял. Дальше. Из проклятых целей наносится урон всем проклятым целям. Заклинание остолбеней. Действительно, и рабину не чекается. Что у нас? Добавили новый комплект заклинаний. Держите R2 и затем в нужном направлении, чтобы переключить разблокированный комплект заклинаний. Ага, я зрозумів. Є. Це виходить як? Угу. Так, це в мене буде один комплект, правильно? Давай далі. На R2. Це ми так зробимо. Раз. Так як в мене було. Так. Давай. Експеліармус по-любому треба. Вогонь теж. Зрозумів я. Раз, два, є. Stay hidden and cast Petrificus Totalus. Блін, брат. Що таке Petrificus Totalus? Repair. Блін, в мене нема такого заклинання, брат. I just charge right into their midst. Давай ми краще кинемося на цей тисі. На нахер. Я не знаю, що це заклинання таке, в мене такого не було, братчику.
Якщо я якось розібрався до цьому, то да. Іра Захаренко. Іра, блін. Так. Давай, давай. На. Зараз не чекай, зараз в мене буде друга з вами розмова. Краще на пролом їх розламати та й все. Раз. Есть. Иди ко мне, малыш. Конфринто. Все. Пора поспати. Так, щось я думаю, що краще замінити оцим. Так, расследуйте присутствие гоблинов. Хорошо. Orders. Directly from Ranrock. Это пример Ранрока есть. Так, я це зрозумів. I will draw blood. Давай. Зараз твоя появится, когда второго братику. На. Expelliarmus. На. На. Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind, but this is different somehow. Якісь скажені ці гобліни, блядь, вони якісь як... Revelio. Вони скажені, блядь, вони під якоюсь магією, вони як наркомани, блядь. We encountered Ranrock's loyalists here. Looks like we found the entrance. It's locked. Заходимо. Я не пам'ятаю тільки прикол, який мені магію треба було використовувати. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Що там у нас тут нічого цікавого? Відклад, слава. Так, аж один золотий дали мені, да? Оце то дійсно, звісно, дуже прям жирно. Малиновий циліндр. Ого. Пішли. Welcome to Sambakar's Tower. Hello, Professor. Did you say Sambakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. Добре, давай. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Добре, брат.
Revelio. Все як завжди. A Я reservoir of лишаюся ancient magic. одненький. Downstairs, near the entry. І це називається «Давай, брат, роби, що вмієш». Так. І що? Найдіть начало першого іспитання? І де я його маю шукати? Угу. Ну все як завжди. Поп'ємо кавуськи. Все, брат, хватить каву. Давай пригай. Не... О, привет. Ну что, пішли? Revelio. Угу. Тут нічого нема, пішли далі. Перше іспитання. Це вже серйозно. I've seen this Пройдіть before. іспитання Gringotts and the Персиваля restricted section. Рекхема. Персиваль, чуєш ти Revelio. хто? Берега попутав трохи, чи що? Ладно, побігли. З Богом. Ага. Це там у нас завдання йде, да? Якщо я вперед хочу. Ага, вперед я не побіжу. Давай. That must have done something. Best have a look around. Давай. Я чекаю на вас, мої дорогі хлопчики. Та дайте золото якогось хоча б. Є золото? О, отлично. Ну зараз, секунду. У нас там снаряжение, да, поменялось, я знаю. Ну це ми підемо, попробуємо, я так розумію. Таке саме. Ну це ми потім підемо в цю комнату, подивимося. Так. 64, ні. Ні. То все можна буде добре продати. Коротше, я поняв, пішли далі. Будемо зараз іспитатися. Давай, ріжче. Пройдіть іспитання. Так, я пройду легко. Тільки щоб знати куди. Куда ти мене ведеш? Ага. More traces of ancient magic. Something must be different. Ну, я так розумію. Revelio. Я так розумію. Що зараз хтось має бути і ми будемо там трохи буцатися, я так розумію, правильно? Щось мало помінятися. І що помінялося, ну, Господь Бог його знає, звісно. Давай рукавиці якісь там взяв я. Модні. Нападіння 2, отлично. Обійшли. Revelio. Угу. Я зрозумів. Я туплю щось. Це що в нас за штуки такі? Я без поняття, що з ними робити.
Я приблизно так і догадувався, що воно так і має бути. Зараз ми цього здорового пока хуярим зразу. Йоперниця, не туди. О. Давай. Ей, брате, ти нічого не переплутав. Йо-майо. На. І це все? Це все, що ви змогли мені запропонувати? Смішно. Давай. Пригай туди. Ні, не так. Акіо. Зараз, мені потрібно якось от туди попасти. Тільки треба зрозуміти як. Was it Akio I used before? Брат, я знаю. Я просто думаю, як би ти нам туди забратися, я дивлюся. Ну, давай тако. Так. Revelio. That platform looks like it ought to get me where I need to go. Брат, я то розумію. Може, це після твоєї активації ми якось тут зможемо потім пробратися, так розумію. Давай попробуємо. То, напевно, так і є. Угу. Ага, понял. Система простая. Так. Е. Так, я зрозумів це. А далі куди йти? Так, давай. What did that burst of magic do? Perhaps I should examine things from both sides of the archway. По обі сторони арки, да? More statues. What the fuck? Що я наробив? Мені, походу, треба було туди. А я трошки тупанув. О! А я шару як обійти. Давай, иди сюда, малыш. Ни хрена собі, блин, пацан.
Тихо, брат, випий бутилочку, бо зараз буде больно. Блін. Випий бутилочку. Щось я не можу знімати. Якісь димні трохи. Все, защитничок, спати лягай. Not making this easy. Може для тебе легко, для мене то не дуже. Revelio. Так. Тут нічого немає, да, я бачу. О, чекай, ось тут має, Ага. Я це зрозумів. Так. І що ж тут помінялося у нас? Так, це нам потрібно. Ну це 100%, що цю штуку нам потрібно перемістити, я в цьому навіть не сумніваюся. Ну як я це зрозумів. Давай просинайся. Я зараз получу 2 рази по голові. Як я зрозумів, це напевно як якийсь телепорт, або перетащити What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Я бачу. Давай. Так. І що помінялось? Ідемо далі. Ну, в будь-якому випадку нам треба цю штуку. Це 100% я дивлюсь. Ну, накажу. Перетащимо її сюди. I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Я понял, щось мало би помінятися, так? Ну, що поміняємо? Seems I ought to explore this archway from both sides. Ага, вот в чому прикольчик. Я понял. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Треба сюди цю платформу підтягнути. І тепер я можу зайти в арочку. І тепер я можу покататися. От тепер зрозуміло. Ну, цікава загадка, в принципі. Вот. Так. So that's it. I need to use both sides of the archway to get the platform to the other side of the bridge. Та, брат, я поняв це. Я не можу зрозуміти другого. Як туди добратися?
суті ні, туди не можу поки додатися, так? Ладно, поки такого зробимо. Подивимося. Ладно, пішли. I'll never get used to these floors. Так. Expelliarmus! Incendio! Confringo! Protego! Expelliarmus! Confringo! Incendio! Expelliarmus! Confringo! Incendio! Expelliarmus! Confringo! Protego! Accio! Incendio! Confringo! Accio! Confringo! Accio! Confringo! Expelliarmus! Expelliarmus! Revelio. Reparo. Reparo. I presume I'm looking for traces of ancient magic. But where? Confringo! Accio!
see what's changed on each side of this archway. Things are definitely different on either side of the archway. But how?
What a relief. Просто на нулі хпшки були. Я не знаю, як я витягну цього штриха тільки що, ну це просто жесть. Another pencil. Ну їх нахрен ці, блін, іспитання, блін. Це просто, конечно, жесть, блін. Ну нічого, нічого, ми змогли, ми це зробили. Хто, шановні, бореться, той завжди добивається. Ну, звісно, кінець мій був близький. Головне, коли тебе мало реально хпшок, то ти тоді взагалі стараєшся не получати урону. Коли в тебе повну пляшок, ти такий фраєр. Так, подивимося, що вони нам тут хочуть показати. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. Все ясно, вона ложила хер, короче, на вас. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Угу. Так, ясно. Перше іспитання прийшло. Now to find a way out of here. More crystallized stone. That must be the way back to the map. Привіт. Лишили мене там з якимось
Цим здоровим, блін. What have we here? Вуйком, блін. I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You'll need them to complete the journey we have set forth for you. Да. Once you have them all, Пиздато we придумали. will tell you what to do with them. Very well. Я сам маю з цими виблядками Are you здоровими able to битися. tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go... Да. Головне це studies. Пошли. Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Есть. Это хранитель. О, дивіться, осінь настала тепер. Чудово. Зміна пори року. Класно придумали. Ну, задумка хороша. Так. Тепер нам треба відправитися в цю кімнатку, як вона там називається, не пам'ятаю. Так, іспитання. Почекай. У нас якісь вже іспитання є вже, да? О, а це вже що таке? Плюс у нас ще плюс один талант є, да, я дивлюся. Виручай комната. Так, зелье Эдрус дает нам неуязвимость, это же летающие снаряды. Ну, я понял, це, ну давайте ми пока, може, з темним розберемося. Угу. Заклинание давай. Конфінго. Понял, давайте. 13 рівень вже маю я. Мені би зараз цю якось, як вона та комната називається, я не пам'ятаю, як би тут туди попасти. Раз. Так. Крило Хогвартса, да?
Класс заклинаний. Класс. Я понял. Трансфігурації. Може це не той? Ну попробуємо. Без поняття. I should ask Serona. About a pressing and Ладно, highly понял я. confidential matter at your earliest convenience. I believe that То не туди трошки, так. Таланти. Комната? Виручай комната, да, я так понял, не має бути. Виручай комната. Блять, хер його знає, де її шукати. Так. Тож я пам'ятаю, вроді би ми були на цих вогниках. Може тут десь тепліється? Нет. Значить там... Блін. Тоді треба дивитись десь тут, напевно. Виручай комнату, блін. Короче, якась херня, блядь. Де знайти ту комнату? Башня. Двор. Ну ти гониш, блядь. Курва, гон реально якийсь. Так. Большой зал. Угу. Блядь. Ладно, потім розберуся, як в ту залупу попасти. Нам треба завдання. Ага, жалоба, так. Це закрито все. Це я понял, це я зараз вернуся. Раздобудьте, так, используйте. Соберите козявки тролля. На полі квіддіча. Ладно. Зрозумів я поки. Поки ми телепортнемося сюди. Нам треба зараз... Так, зелье нам надо, задание, не задание, а карту давай. Так. Козявки, блядь, троля знайти. В якій пизді, блядь, шукати ті козявки? Так. О, увидел, пришел, забрал. Все просто. Так. Ем. Купить. Якесь нам зілля, брат. Давай я тобі... А ну зараз, чекай. Не спіши жити, не спіши жити. Снаряжение. Хоп. Хоп. Минус 22, понял. Хоп. Понял.
Так. Тоді. Завдання в мене дато було, я пам'ятаю, за ті зілля якісь. Раз. Использовать. Не то, не то. Поговорите. Поговорим потім. Так. Раз. Роздобуйте зелье. Максима і Едорус нам ще треба. Так. Поняв. Купіть. Брат, нам ж треба Максимус, якийсь Едорус. Все. Давай таку Едорус є. Невидимости. Максима є, отлично. Максиму берем. Едорус берем. І беремо ці. Все, віддай. Якісь яйця мені ж там треба. Для чогось там я щось там міг створити, не пам'ятаю, що тільки. Все, в принципі, нормально. I hope to see you again. Farewell for now. Так. Максимус і Едорус давай візьмемо. Давай. Зелье Едоруса. Мамон зелье Максима есть. Вперед. Одновременно испытайте их на себе. Эдорус, зелье. Пошел. Excellent. О! І що? І що зі мною сталося? Шуруємо в Хогвартс, я понял. По-любому тільки в Хогвартс занесу. Бігом на заняття. О, стоп. Стоп. Блядь, не так. Ко мне, легко. О, все. Біжимо, біжимо. Potions when Professor Sharp is so Ну, і що це? Короче, я понял. I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn Depulso. Depulso. Okay. Let's see what you can do. Concentrate. Do not let your mind wander. Так. Раз, два, три, четыре. You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, perhaps best not to go flinging your classmates about the halls.
I suggest having a go at the enchanted books here. Так, депульсия, да? Мощь, отталкивающие мгновенные типы объектов и врагов с значительным врагам. А, це відкидає вона, типа, да, ця хуйня. Поняв. Давай ми тоді такому поставимо. Раз. Тут поставимо депульсію ще. Угу. Угу. В принципе, можно было и сюда, отбрасывая еще и чары с огромной силой против врагов и объекты от заклинаний. От заклинателя. Понял. Тут мы поставим поки. Тут мы поставим поки так. Все. Это пульсия, блин. Ни хрена себе. Так. Наша ця трансляція вже, я бачу, і так трошки затягнулася. О, ще сундучка візьмем. Уровень 1 закрито. Так, хорошо. Тоді, шановні глядачі, наші підписнички, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Обов'язково дивіться наші далі наступні серії. Будемо всіх вас чекати. Так, до скорої зустрічі. Будьте здорові всі.